Цей курс народжувався вперше як курс, який має застосовуватися для підвищення кваліфікації вчителів. Ми взагалі дуже багато всього в цій реформі робимо вперше. І, наприклад, тут, зважаючи на обсяг завдання, коли така кількість вчителів повинні пройти в певні обмежені терміни курс, ми вперше застосовуємо змішане навчання учителів. Змішане, тобто частина навчання буде у вигляді дистанційного курсу, а частина як очне навчання. Трішки контексту я хотіла б додати. Отже, ви знаєте, що у вересні прийнятий новий закон про освіту. І цей новий закон передбачає старт реформи «Нова українська школа» з 1 вересня 2018 року. Ми затвердили стандарт початкової школи, але ж «Нова українська школа» вона передбачає три головні компоненти. Це новий зміст освіти, який виписаний стандартом, це інші методики навчання, які мають застосовувати вчителі, і це нове освітнє середовище. Якщо ми говоримо про нове освітнє середовище, то тут у бюджеті 2018 року ми даємо дуже конкретні програми, і досить велике фінансування, безпрецедентно велике для України, якого ще не було в попередні роки, саме для зміни нового освітнього середовища в початковій школі. І вперше ми заклали окремо додатково кошти на підвищення кваліфікації вчителів, тому що це найбільший виклик, яким чином кожному з учителів в усій Україні, тим, хто вмотивовані, і тим, хто не дуже вмотивовані, змінити спосіб мислення про те, як працювати з дитиною, як утримати її мотивацію, як перейти в логіку партнерства, а не домінування над дитиною, яким чином навчитись конструювати освітній простір і зберігати розумну дисципліну, застосовуючи доброзичливі активні методики навчання і спілкування. Наша мета полягає в тому, щоб вчителі, які прийдуть до них у класи, були вже трохи іншими. Щоб вони відкрили для себе світ інших підходів до навчання дітей такого віку. І зараз важливо, щоб вчителі, по-перше, чітко знали, в чому полягає реформа освіти. Що означає від школи тільки знань до школи компетентностей для життя? Для життя в сучасному 21 столітті. Так само вони мають вчитись практично використовувати методики навчання, розуміти, що таке інтегроване навчання, вміти займатися оцим, володіти навичками сучасного менеджменту класу, як управляти класом. Для нас важливо було поєднати дві речі. По-перше, дуже багато нової інформації для вчителів, і треба дати вчителю час цю інформацію обробити, зрозуміти, якщо треба повернутися ще раз. А це можливо тільки зважаючи власне на такий спосіб навчання, коли людина дивиться лекцію, чи розмову чи дискусію і може повернутись до неї в будь-якому місці і переглянути ще раз. А це неможливо в очному навчанні. Тому така комбінація дистанційного курсу, а це 60 годин онлайн-лекцій, які доступні всю добу, у зручний час ти відкриваєш і починаєш вивчати. І ще є, що дуже важливо, шановні пані та панове, шановні журналісти, ми відкриємо доступ до цих лекцій для усього суспільства. І ми дуже зацікавлені, щоб ви також подивилися. Тому що для нас важливо, щоб всі розуміли сутність цих змін. Якщо батьки будуть розуміти сутність цих змін, вони найкращі громадські спостерігачі, які будуть наглядати за тим, щоб реформа втілювалася. Що буде взагалі в цьому онлайн-курсі? В
цих 60 годинах, в цих лекціях. Пояснення нового державного стандарту початкової освіти і як з ним працювати, тому що ми зараз даємо педагогічну свободу вчителю, він може використовувати запропоновану міністерством програму, але може сконструювати власну програму на основі цього стандарту. Практичні методики з управління класом, методики компетентнісного інтегрованого навчання, основи нейропсихології. І це те нове і дуже важливе, чому, на жаль, не вчать в наших педагогічних університетах і в інститутах підвищення кваліфікації вчителів. Тому що саме тут вчителю потрібно усвідомлено користуватися тими особливостями діяльності мозку дитини певного віку, які треба знати для того, щоб запобігати порушенням, працювати з порушеннями і використовувати якнайкраще цей потенціал в інтересах дитини. І, звичайно, інклюзивна освіта. Ми зараз, ви знаєте, маємо широку програму інклюзивного навчання, розширюємо кількість шкіл, закладів і охоплення дітей з особливими потребами, які можуть прийти і навчатися в звичайному класі. Всім вчителям треба розуміти особливості роботи з такими дітьми.